Ми раді вітати глядачів програми «Інша перспектива». З вами ведучі Олександр Третяк та Єлизавета Корнійчук. Проблема безхатченків не є новою для нас, як і, власне, для будь-якої іншої країни світу. Різниця полягає лише у ставленні держави і суспільства до людей, які в силу певних обставин залишилися без даху над головою. Мало чи не щодня ми зустрічаємо людей, які без певного місця проживання. Скільки їх є серед нас? І державна статистика говорить про 30 тисяч безхатченків, хоча волонтерські організації говорять про 200 тисяч людей без даху над головою, які мешкають серед нас в Україні. Як їм допомогти? Як зарадити? Про це ми сьогодні будемо говорити із президентом благодійного фонду «Відвага» Сано Гукасяном. Вітаємо вас, пане Сано, в нашій студії. Вітаю вас. Пане Сано, познайомте наших глядачів з історією вашого життя, адже, оскільки нам відомо, ви вірменин, але вже довгий час проживаєте в Україні і задіяні в багатьох соціальних проєктах. Так, ви праві, дійсно, я армянин, дійсно, я вже довгий час живу на Україні, але, по-перше, я хочу привітати Олександра, сьогодні у нього день народження. Вітаю тебе, Олександр, бажаю тебе творчих успіхів в сім'ї, в суспільстві, хай тебе прогресно благословить. Дякую. І друге, так, дійсно, я вже, як я вже сказав, я вже 29 років живу на Україні. Я приїхав сюди, коли ще стало землетрясення в Арменії, буквально недавно ми згадали про те. Але Писання каже, що Біблія нас учить, що все робиться по волі Божій. Господь так допустив, так і стало, що я пинив все рівно. І здесь рівно я познав Господа, я приобрел Ісуса в своє серце. І здесь почалося моє життя духовне, як нового чоловіка. Звичайно, за ці всі роки, які були, Бог дав мені, по-перше, полюбити Україну, українську мову. Мені інколи кажуть, брат, ти можеш говорити по-русски. Не то, що я хочу чи не хочу, а інакше у мене не виходить. Правда, помилками, правда, можливо, не так досконально, але що маємо, то маємо, сказав Кравчук. Тому от таким чином, десь 29 років тому я опинився рівно тут і живу. Маю дітей, внуків, невестка українка, моя любима невестка, я її дуже люблю, кохаю, вона моя любима як дочка. Поэтому Украина для меня как друга родина, потому что я здесь уже пустил корни. У меня альтернативы нема, перспективы нема. Уже другая родина, это на небе, уже как даст Бог життя, ну, продолжится, уже окажемся на небе. Дякуємо. Сподіваюсь, у нас сьогодні вийде гарний ефір українською мовою з вами. Звичайно. Отож, пане Сано, ми знаємо, що ви активно задіяні в різних соціальних проєктах тут в Україні, зокрема в місті Рівне. Скажіть, будь ласка, з чого розпочалось ваше безкорисливе служіння людям, нашому народу, зокрема в нашому місті? Дійсно, це таке несподіване явище. Я ніколи не думав, у мене в мислях, мабуть, не були. Ну, але однажды, коли я йшов мимо мусорного ящика, я заметив бабушку, старенька, маленька, така дрібна бабушка, вона нагнулася і шукала щось в ящики, говорила, що шукала. Даже у неї роз не доставала, вона так наугад щось доставала. Я стояв і думав, господи, чому це так? Ну, чому така несправедливість? Ну, невже у неї немає близьких, родних, дітей і тому подобне. Що вона там, що можна знайти в тому ящику? Я плакав, чесно, от мої сльози текли, я стояли, і Дух Святой говорить во мені, а ти помоги. Знаєте, як привично, коли всі ми знаємо, хто що має робити, крім себе. Я від цієї думки, у мене аж мурашки по тілу бігали. Я говорю, господи, я же пришелець, я сам нуждаюсь, у мене маса. І Дух Святой говорить опять во мені, ти що, голодний? Ти що, роздетий? Не віддавай з того, що єсть. Тобто, знаєте, ми привикли, якщо мені дадуть, якщо якийсь мільйонер, дядько появиться, я можу відділяти, я можу робити. Бог каже, я вірю. Я коли мільйон виграю, я половину дам, вірю, каже Бог. Але ти віддай, що є. От спочатку учись віддати, що є, а я тобі дам більше. Я дякую Господу, що Бог цю ніч, вечір, да, мене навчив, я піднявся, як нова людина. Я прийшов додому, сказав моїй дружині, кажу, завтрашнього дня будемо готові їсти і кормити голодних людей. Я не знав, як це має бути. Я сказав, у мене шкаф, я неоднократно говорив, знаєте, ця тема актуальна і часто мене
приглашают, питают, поэтому часом я буду повторяться. У меня был шкаф, у меня двухкомнатная квартира, один шкаф был, этот шкаф, дверь никогда не закрывался, потому что все наши одежды в том шкафу, все, весь час мы не можем закрывать. Я пришел домой, я сказал жене: «Гаяне, все, давай, эти рубашки, сколько он будет висеть? Туда, туда, туда». Наш шкаф освободился, наш шкаф наконец закрылся. Мы на следующий день, не трохи часу, всю эту одежду я выносил уже до этих людей. Я позбирал, попозже, трошки часу, и Бог так начал благословить. И когда эти люди бачили, знаете, сегодня вы говорили про статистику. Да, я теж дивився ту статистику. И я теж заметил эти цифры, подобные цифры. Еще одну заметил, аж мне похвилювало трошки. Знаете, что заметил? Статистика говорит, что самые больше бездомные находятся в Западной Украине. Я же от этой думки просто я не посел, я думал, не понял, а чему это так? Украина, Западная Украина, это, больше верующих людей, больше працовитых людей. Але Западная Украина, я даже себе записал, на Буковине 800 это зарегистрирование. Мы знаем, что то, что за регистрацией набагато больше. 832, потом идет Львовщина 561, Рівненщина 381, и Хмельниччина 313 и далее. А я себе подумал: Господи, чому така статистика, чому це у нас більше безхатченків? І Бог мені відкриває, знаєте чому? Оказывается, я понял, бо набожне, Західна Україна набожна, і ці люди привикли жертвувати, привикли давати, привикли помогти, незалежно від конфесії. Люди, вони хочуть сострадательні, а на Сході такого нема. Там на Сході ти не дождешся, і у нас сьогодні, я замечаю, багато Сходу. Багато людей приїхали. Чому у нас більше? Не то, що у нас бідно живуть, да ні, тому що у нас багато приїжджих. І тому я заметив ось цю істину, заметив цю думку, вони сюди приїжджають. Навіть я бачив телебачення, я не знаю, яка телебачення, журналістка навішала там фотографію дитини, типу бідна, нещасна, за час вона по 1000 чим-то гривень заробила. Чому? Тому що люди тут жертвені, люди тут переживають, вони вникають. Я бачив, як один хлопець, в Ютубі бачив, ровно тут, одзіл руки как бы забинтованы, как будто руки нема. На самом деле там есть руки. Тоже сходу приехал в Луганск, гроши треба. Знаете, я заметил, да, и мне это радовало, что эти люди, они знают, куда идти. Да, у нас статистика говорит, что у нас много, да, але у нас милосердных тоже много. На сегодняшний день я бачу, я уже 6 років я занимаюсь этой сферой, я бачу результат этого всего. И бачу, как что робится. А как изменяется життя людей, які потрапляють у ваш фонд? Я уже коротко вот такую зробив, когда мы начали проводить служение, Бог расположил мое сердце и сердце моих братьев и сестер, которые единомышленники в разных церквах, в разных конфессиях. Они приходили и усердно трудились зі мною, спевали на улице, мы кормили. Что хочет сегодня голодный? Что хочет голодный? Есть? Мы начали с того, что кормить. Когда людина уже поїв, уже он готов тебе слушать. Інколи бывает, знаете, людина в болоте, а мы начинаем читать ему морал, зачем ты сюда ходил, зачем. Слухай, этот морал не надо зараз, надо его вытащить, той болоте, подать руку, трохи испачкаться, когда ты поставишь на место, почистишь, помоешь, сам будет бегать за тобой, спитать, слухай, а ты кто такой? И я благодарю, что Бог таким чином нашел меня единомышленником, мы начали кормить. Впоследствии сегодня мы имеем на Кавказке 15 подвальных помещений, где эти люди уже сами приходят. У нас каждый день проводим служение. С 10 до 12 потом кормим. 50-60 человек, останним часом набагато больше приходит людей. Тим паче я обещал, что на Різдво, мы свято Різдво Христове, еще продуктовые пакеты даем. То я уверен, что там не меньше 70 приходит. Це теж люди. Це теж люди, які нуждаються в підтримці. Наразі некоторі хочуть одягнутися, ми їм робимо, готуємо паспорта, документацію робимо. З чим можна, то ми допомагаємо. Я скажу один випадок. Однажды один пастор из Луцка, пастор из церкви Святой Троицы, місто Луцк, є такий пастор Рибак Петро. Цей брат привіз нам, коли картопля свіжий немає, старий немає, а новий ще немає. Вот такой промежуток, вот это когда на базаре очень дорого, он мне десь 5-6 мешков картоплю передав. Я когда побачив, думаю, Господи, это же дорогое удовольствие, как он это сам, он мог продать, он мог сам есть. И когда я отримал, я ему звонил, безмежно подяковал, благодарив. Он говорит: брат Сано, ну все, то не надо так, ну что я мог то и робив? Кажу: как раз я тебе дякую, что ты мог и робив. Сегодня столько людей могут, не роблять.
Они, один человек мне показывал, крысы ели доллары, у них столько, они не знают, куда его девать. Слушайте, пустите, благотворите, робите. Писание говорит, благотворящий бедному дает займи Господу, и он воздаст за благодеяние его. Если мы эти гроши будем выкористовывать для блага, если хоть одного несчастного да поможем, станет счастливым, найди Господа, это великий успех. Але некоторые хорошо говорят, красноречиво говорят, без помилки, я набагато хуже говорю. Але важен результат. Важен результат. Иоанн каже, не словами языком, а делом истины мы должны робити. Я дякую Господу, что со мной працюют основном вдови, основном старші люди. И эти люди, они жертвенно трудятся, они каждый день приходят, они заботятся, они миют, они бриют, они стрижут, они чистят, они все робят. Это праця, это труд, который надо проявить. Мало говорити, мало казати, у мене є такі мрії. Це хорошо. А коли ми ще проявляємо, це набагато краще. За цим стоїть судьба спасенного чоловіка. Отож, ви організували благодійний фонд «Відвага», який наразі відвідує багато безхатченків нашого міста. Вони отримують там допомогу, харчування певне і проходять певну реабілітацію. Так, скільки людей або скільком людям вам вдалося вже допомогти і як часто до вас звертаються ці люди? І наскільки важлива ця робота сьогодні? Це важливо, дуже важливо, тому що коли я говорив, коли Бог положив моє серце на ці справи, Бог напомнив мені притчем, таке місце, 3 глава, 27 стих, не відказуй благодійно нуждаться, когда рука твоя может сделать, да? Когда твоя рука. Сегодня мы видим, что мы много можем сделать, много. В прошлом году, буквально несколько дней назад, ну, месяц назад, месяц тому, у нас мы поздравляли одну семью, семейную пару. Они больше старше 50 років. Это брат Виталий и сестра Света. Эти люди еще недавно были никому не потребны, на обочине жизни. Страшный образ жизни. Но когда они попали в отвагу, Бог дал им отямиться. Они пришли к себе, они нашли Господа, они покаялись, они переродились. Уявляете, 50 лишним років они полюбили один одного, и мы венчали их. Они стали семью? Да, осталась семья. Правда, мы ожидали, что наш первый шлюб должен быть молодежь. Ну, они тоже молодежь, 50 років это не так уж старый. И мы в прошлом месяце их привитали, у них годовщина семейной жизни. Мы их привитали, подарки давали, молились за них, благословили. Когда ты видишь вот таких людей, думаешь, не марно, Господи, не марно. Привели одного из Луцка, еле-еле душа в теле. А дві бабушки привели, дзвонили, брат, сану, можна привезти? Я кажу, не можна, у нас місця нет. В нашому підвалі вже двоє ще коридори спять, 25 місць там, жінки 5 місць і остальні чоловічі там. Нема умови. Ну, привели. Привели больной, алкоголік страшний, еле ходить, еле говорить, не брити, не мити, грязний, страшний, вонючий. Ну, все негативні слова туди можна прилепити. На що ви привели? Ну, а що робити? Мусив в коридорі положити його. І що ви думаєте? Він отямився. Він, сестра Люда Шурко, наша працівниця одна, зробила інвалідську групу, тому що він дійсно хворий. Він ожив. Він очутився. Ну, він прийшов в себе. Тепер теж жениться хоче. 47 років. Він каже, я хочу жениться. Слава Богу, це коли людина, це значить, життя там є. Знаєте, ми коли дивимося, лежить, нікому не потрібно, хто він такий, що він. І уявіть собі, кожен день 50-60 чоловік, за 6 років, вважайте, скільки це людей? Це маса людей. Скільки людей, ну, правда, дуже багато, маса людей, ще можу сказати, числі тих, що просто замерзли. Скільки раз ми працюємо в міліції, ну, в якому напрямку, наш труд зв'язаний з ними, вони часом приходять, показують, ви знаєте такого, фамілії, ім'я, тому що вони десь знайшли, а хто він? І у нас йде познавательність, як там, опознаємо, ми говоримо, що да, його ім'я, фамілія такої, такої. Потому что я их зарегистрирую. Несмотря, что у нас, знаете, у нас очень прекрасные законы. Закон Украины про безхатченков. Есть советопостановление министра про безхатченков. Но у нас, к сожалению, не використовується это все. Все на словах. Державная влада повинна спрятать. За 6 років я плачу державе бешеные, шалені гроши. За електрику майже 3 тисячі кожен місяць, за аренду майже 1000 кожен місяць, за воду 1000 кожен місяць.
И когда говоришь, они говорят, все властно, тут все частно, мы ничего не сделаем. Почекайте, а законы для кого написаны? Держава может компенсировать, держава может помочь. Але я сказал, я не хочу державу ничего. Главное, не чипать мне, не мешать мне, потому что у нас были такие спорные вопросы с этим примещением. Але дякую Богу, что мы нашли общий язык головой УСББ Владимиром Николаевичем Грудницким. Дякую Богу, что Бог благословляет, смиряет нас, их и дает общий язык. И мы понимаем, мы добрые дела делаем. Ну, если можем поддерживать, поддерживайте. Если не можете, ну, хотя бы не мешайте. Потому что не каждому человеку это приходится делать, но жизни всякой жизни приходится. В цивилизованном мире, в европейских странах, зокрема, діє дворівнева система роботи із цією категорією населення, тобто з безхатченками. Ними опікується і держава, і громадянське суспільство. На жаль, в Україні поки що цього немає, і ні громадська ініціатива, ні влада активно не зацікавлені в роботі. Що можна змінити сьогодні, щоб допомогти цим людям? Дивіться, як я вже заметив, дякую Богу, що у нас на Україні, особливо в Західній Україні, люди набожні. Оце допомагає, спасає оцих людей, які сьогодні поруч з нами, що такі більшість. На Сході це набагато хуже. Мені приходилось бути в Америці, я цікавився, я там теж бачив безхатченки. Вони, знаєте, безхатченки, як я вже так заметив, це настільки, от, як кажуть, бомжі, да, бомж, без определеного місця життя. Слово бомж настільки, це його статус, це настільки стиль життя. Просто його соціальне, от, як кажуть, бомж вже становище якесь. І я бачив і цих людей, і цих. Там бездомні отримують набагато більше, ніж тут домні, скажімо. Людина, яка має все. Там на харчі дається на $200, $700 дається допомога. І ще кожен, я коли в Масачусетсі побачив це приміщення, де бездомні живуть, думаю, Господи, зроби нам теж, щоб у нас на Україні так само було. Кожен має свою кімнату, кожен має там умови, все. Але, знаєте, стиль життя, він не може. Він ходить там, бродить там, де сидить, тачки там 5-6 тележки за собой волочит, там поезд какой-то веде. Он так, он, это стиль жизни, он так любит жить. У нас на Украине трошки хромает, у нас социальная экономика, у нас все хромает трошки, но никак не можем, вот эти 20 лишних роки, не можем отямиться, не можем. Люди, мающие дома, сегодня страдают. А что говорит о бездомных? Я дякую Богу за всех всех людей, братьев, сестер. Мне часом, знаете, первый вопрос, я удивился, что вы такого вопроса не задали. А где берешь гроши? Все мне питают, где берешь гроши? Верят, не верят, все питают. А то откуда бы ни был, а вы где берете гроши? Та у Бога берем гроши, Бог дает, у меня самого нема. Я сегодня недавно сказал, за аренду, за все, мы за все время платили 300 лишних тысяч гривен державе. Таких грошей у меня не было, я никогда не видел таких грошей. Але Бог дает, кто жертвует, чьи сердце распол, у нас есть банковские рахунки, которые люди жертвуют, люди поддерживают, люди помогают, стараются, чтобы хоть бы одного голодного врятувати. Я так хотел бы, как бы Бог дал, может, кто-то почует, чье сердце коснется, какое-то примещение у меня будет, возможности. Я всех бездомных, ровно я сказал, я им обещал, коли Бог даст будет, когда все будете иметь свои комнатки, хотя бы двое, або максимум три человека, у вас ночью, днем, это будет такой оазис, это будет место, где просто прийти відпочивати, это транзитным бездомным, чтобы они пришли туда, посидели, послухали, відпочивали, чай попили, отдыхали. Вот такое желание хочется, але хотение, ну, це мало. Я молюся Богу, щоб Бог усмотрел і создав таке. Пане Синов, скажіть, будь ласка, ну, але все ж таки, як мінімізувати кількість людей, які опиняються на задвірках суспільства? Як зробити так, щоб українці були щасливими, щоб не залишались без даху над головою, щоб розвивали хороші сім'ї? Ну, дивіться, все взаємозв'язано. Ну, перше, когда людина, даже у нас есть бездомные, да, бездомные, во-первых, мы должны отметить, что бездомные люди сами по себе не раптом не стоят бездомные. Там есть масса рычагов, то с тюрьмы, то тюрьму, кто развився, кто завився, кто еще, там масса причин. Але, когда человек с Богом живет, у нас есть бездомный с Богом, вы посмотрите только, как он радуется, как он благодарит, у него нема ничего, ты что ты радуешься, сегодня один Володя. Так, дякую, я говорю, костелям ходит, еле ходит, але он свободный, он принял водных решений, у нас церковь открылась, церковь Господня, церковь відвага, де люди відважні. Ці люди вчора були бездомні, і сьогодні вони бездомні, но вони з Господом.
Я так думаю, что больше людям треба читать Слово Божие, проповедовать Евангелие. Именно Евангелие меняет сердце людей. Именно благодаря Евангелию, потому что это живое Слово. Есть масса книг в этом свете, но они толку ничего не дают. Сумуешь, радуешься, но это часово. Но когда люди вникают в Слово Божие и начинают меняться, ну, естественно, политика, естественно, социальный стан наш, инших стран, есть, да, мы знаем, дуже богатые, но там тоже есть бездомные. Тобто это внутренний стан человека. Бездомный – это внутренний состояние. Постоянная людина. Когда человек действительно живет с Господом, как бы он не замечает, что и дома нема, и то нема. Конечно, хочется, чтобы все мали дома, семьи, и детей, и оточение, и все. Поэтому дай Боже, чтобы у нас на Украине Бог благословил, чтобы был справжний руководитель, чтобы переживали не только сами были богаты, и были богаты жильцы. Чтобы каждому человеку не жалко было одному человеку взять голодного. Сегодня, слушай, друзья, ты будешь сегодня у меня обедать дома. Увидеть такую картину. Кто-то идет и какого-то бездомного кажет, ты будешь у меня. Это надо, чтобы сердце свободно было. Це надо, чтобы людина був действительно имел зв'язок з Господом. Тогда для него байдуже, кто що подумает. Знаете, я вам скажу, я йду по базарі, у мене теж недавно було день рождения, я йду по базарі, а кричат, Сано! Я стал думаю, кто там? Двоє, грязні, страшні. «С днем рождения тебе, брат!» И обнимают меня. Я, ну, говорю, дякую, а откуда вы знаете? А я тот день не был на работе, я выходной был, специально, ну, так попалось. Они мне кричат на весь завод, этот базар, обнимают, грязный, страшный, но это мои друзья, а что делать? Бог мне дал. Конечно, приятно общаться с теми, кто пахнет, кто красиво выглядит. Але не знаю, почему-то Бог, я вам скажу одну думку, главную думку, что-то не забыл. Я однажды испытал Богу, Господи, а чему я? Чому я? Столько українців ровно, і одного армянина нашого Бог. Чому? Я також якраз хотів задати цим питанням. А я себе задавав. Я себе задавав, це начало моєго служення. Я говорю, Господи, а чому так? І знаєте, що Бог мене відкрив? Коли у нас в Армении стало землетрясение, ми були як ті бомжі. Мы были голодные, мы были черные, мы были грязные, мы были эти костра черные, сажа была на нас. Мы ждали, когда кто-то нам допоможет, кто нам даст какую-то помощь. И вот это состояние я пережил. И, наверное, Господь положил в мое сердце, Сано, ты знаешь, что такое, когда людина голодная, когда он нуждается, кто ему допоможет? И ты должен за ним. Я так задал, знаете, я плакал. А другое, вторая думка тут же пришла мне в голову. Я вам скажу, после землетрясения, когда у нас было страшно, это не можно уявить, не дай Бог уявить. И первые пришли украинцы. Украинцы были первые, которые приехали в наш город, Кировакан, и будували наш город. Эту руины разобрали там, эту очистили все. И такой Бог мне говорит, мысль мне, украинцы тебе построили дом живой такой, да, а ты будешь духовный построить. Как бы взаимопонимание. Они тебе строили физический дом, а ты должен строить духовный. Тобто Господь дал мне, якось показывал, что ты не переживай. А что, самарянин кто был? Родной брат, что ли? Когда мы в Библии читаем про доброго самарянина. Так само чужой, обычно близкий, набагато позже приходит, чем чужие посторонние. Я благодарил Господа, я говорю, Господи, дал мне это служение. Я никогда не думал, у меня думки не приходили в голову. Я никогда не ожидал, что у меня будет такое прямо служение. Але я дякую, что мои друзья это бездомные. Я верю, что Бог воздаст. Бо він каже, что благотворящий бедному дает займи Господу. А Бог в долгах ніколи не залишиться. Однозначно. Дякуємо дуже. Друзі, я думаю, що вам сподобалась надзвичайна історія про те, як можна сьогодні робити світ кращим. Допомагати тим, хто опинився в складних життєвих ситуаціях. З нами сьогодні був засновник і президент благодійного фонду «Відвага», який функціонує в місті Рівному і опікується бездомними людьми. Сано Гукасян. Дякуємо за вашу участь в ефірі. Дякую. Дякую вам, дорогі глядачі. Особливо наша подяка тим, хто зробив цей випуск можливим. Злагоди вам та вашим родинам. На все добре.